Щедрий вечір, добрий вечір. Такими словами зустрічали пасажирів на Дніпровському вокзалі волонтери напередодні Старого Нового року. Пісенний флешмоб не просто до свята, а й з добрими намірами привітати та подякувати бійцям, що зустрічали 2017-й у зоні АТО. У святвечір Дніпровський вокзал зустрічає пасажирів не лише звичними вогнями, а й радісними піснями. Співають не просто до свят. У цьому хорі ті, хто проникнувся ідеєю колективної творчості після балу волонтерів з атовцями, який відбувся напередодні новорічних забав. Далі співали 31 грудня під обласною адміністрацією, а тепер підхопили ідею киян. Ми почули, що в Києві на вокзалі виконували колядки і щедрівки, і ми вирішили, Дніпро також може. Дуже хочеться передати цю естафету далі на схід. І думаємо, що хтось із наших колег-волонтерів підхопить її і будуть виконуватися ці пісні до кінця січня ще далі на Донбас. Для самої Тетяни всі ці традиції звичні з дитинства. Вона мріє, аби і сучасні діти їх знали. Зараз юні учасники не просто шедрують, вони дарують святковий настрій. І не тільки тутешнім. Флешмоб направлений до учасників АТО, які боронять рідну землю на Донбасі. Щоб вони поскоріше повернулись і повернулись цілими. Пасажири, що чекали потягів саме у час акції, зарядилися бадьорим та святковим настроєм. Більшість вітає такі традиційні обряди. Щоб люди знайомилися зі своєю культурою, зі своїми звичаями, щоб не забували свій народ. Це не впливає на духовне розвиття людей, це дуже важливо. З минулими святами вітають дніпровців і Алевтина Варава та вся служба новин 9 каналу.